Всім вітання, коротеньке відео знімаємо. Точиться багато спорів по інтернеті, там пишуть такі дуже розумні люди, такі теоретики, що так не може бути, це неправильно. Дивимося на такі об'єкти. Іде одна труба 1 дюйм і дві врізочки пів дюйма. Пів дюйма дві врізочки. Ленінградочка. На жаль, у нас немає піометра, я не можу передати температури батареї. Тут, ну, так на дотик градусів, напевно, ну, до 5 трошки нижча температура, трошки нижча. Практично вся прогріта рівномірно. Бачимо, наскільки кран тут так придавили його. Чуть-чуть прогрівається дуже швидко, дуже прекрасно. Нижнє підключення, саме краще підключення, яке може бути. І не вірте теоретикам, а приїжджайте, всім покажу. Пощупати, я третій раз викладав про самотек. Ну, ця система самотечна, хоча вона більшості працює з насосом. Є гравітація, все, але про Ленінградочку це краще, напевно, і мало придумати. Все гріється, все абсолютно, розумієте, все нагріти. Фанненько, прекрасненько. Кому щось не сподобалося, пишіть в коментарі. Хто не вірить, приїжджайте, перевіряйте. Ну, немає в мене піометра. Я не можу вам передати, але тут трошки нижча температура, ну, може на градусі, я знаю, 3-5, ніж вгорі. Так, батарея все розгріта. Отаке, дякую всім за перегляд.